Мої безмежні вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Як завжди у цей час о 15:10 ми раді вітати кожного з вас в прямому ефірі депутатської приймальні. Отже, сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Солідарність» пан Владислав Турець. Пане Владиславе, рада вітати в нашій студії. Добрий день. Добрий день. Дякую, що запросили. Так, дякую, що завітали. Я всіх киян сьогодні запрошую обов'язково долучатися до нашої розмови. Як завжди, традиційно вам нагадаю, що наш незмінний номер телефону прямого ефіру 223-09-71. І, звичайно, нагадаю, на які теми будемо сьогодні спілкуватися. Отже, пан Владислав Турець, як я вже і проанонсувала, є заступником голови постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. Тож ми сьогодні чекаємо дзвінків на цю тему. Звичайно, будемо спілкуватися на теми, які стосуються цієї профільної комісії. І також хочу акцент великий зробити на окрузі, яким профільно опікується пан Владислав Турець. Це округ номер 70, це частина Оболонського району, а саме Пуща-Водиця та Мінський масив. Тож, будь ласка, жителі саме цієї частини Оболонського району, обов'язково долучайтеся. Ми чекаємо ваших дзвінків з будь-якими запитаннями, які стосуються буденних речей у ваших масивах. Вже телефонуйте, вже чекаємо на дзвінки кожного з вас. Ну і, звичайно, нагадаю, що впродовж цього прямого ефіру на ваших екранах ви зможете побачити адресу депутатської приймальні, а також номер телефону депутатської приймальні пана Владислава Турця, тож зможете одразу звертатися з вашими зверненнями і туди. Пане Владиславе, нагадайте, коли у вас відбувається особистий прийом? Я нагадую, прийом я проводжу кожного понеділка, приблизно з 11 години ранку починаємо, а там уже скільки людей буде, так і закінчуємо. Ну, буває так, що проводжу прийом, буває, якийсь понеділок випадає там через святкові дні чи через ще щось. Але приймальня моя працює 6 днів на тиждень, іноді 5 днів на тиждень. Ну, зараз в літній період 5 днів на тиждень. З осені будемо 6 разів на тиждень працювати. З 9 до 18 години. Запрошуємо всі. Я знаю, що всі мої мешканці знають, ходять. Так, тобто, але щотижня ви особисто також зустрічаєтеся з мене вашим? Мене паралельно прийом. Не тільки я, мене паралельно приходить прийом разом з народним депутатом України Володимиром Мар'євим. Ми в одній приймальні знаходимося. І ми так вирішили, що таким чином ми можемо забезпечити більшу кількість відповідей на запитання і забезпечити більшу кількість увагу більшій кількості аудиторії. Так, дуже дякую. Почули. Тобто, якщо зараз ви зателефонуєте до депутатської приймальні пана Владислава Турця з вашими зверненнями, з вашими запитаннями, їх точно зможуть прокоментувати і надати вам допомогу. У нас вже є до вас запитання. Ідеально було, що записуватися на прийом. Це ідеально, тому що буває так, що розраховується час, і там можна до 5-6 вечора просити, такий наплив людей. Тому ідеально записуватися, телефонувати за номером телефону, який бачите зараз на так, екрані. Почули. Ну і, звичайно, ми чекаємо до нашого прямого ефіру дзвінків. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я по такому вопросу. Вот сносят все там ларьки, там, ладно, с шаурмой, но сносят ларьки газетные киоски. И тем более, что не дают людям продлить договора. Почему? Неужели надо лишать нас и этого блага? Вот у нас стоит киоск на проспекте Науки возле дома 24, возле форы. Он никому не мешает. Прекрасный киоск. Люди много лет пользуются им. И тем более есть покупаемость, как говорится. Почему кто владеет этими киосками, не дают возможности продлить договора? Люди уже собираются завтра идти к Раде и бойкотировать. Ну, как так можно? Пожалуйста, если можете, ответьте на этот вопрос и помогите нам. Неужели надо лишать нас еще и прессы? Так, дуже дякую. Ну, не зовсім профільне запитання, тому що все ж таки... Я дам відповідь, але прокоментуємо, прошу. Я вважаю, що в першу чергу ми маємо дивитися зараз з вами, от як киянин, я корінний киянин, як ви, я знаю киянки, може хтось дзвонить, маємо дивитися на центральну частину міста. І що відбувається тут? Зараз тут немає вже цих ларьків, цих жахітливих споруд, які реально помплюжили центральну частину міста Києва. Ми просто далеко ходити не будемо, золоті ворота. От як зараз там гарно ходимо, гуляємо, іноземці, всі посміхаються, туристи. Максимум квіти там хтось продає. Там. От. А що ми говоримо про... І я знаю, що боротьба з ларьками, з цими шаурмами, павільйонами, вона відбувається.
Я особисто я вважаю, що вони не потрібні, особливо в центральній частині міста. А що стосується там проспекту Науки, то ну там є певна схема розміщення цих там але малих... Тут стосувалося питання саме про з приводу конкретно тих кіосків, відповідають за пресу. Які відповідають за те, ні, що... Мені здається, що там вже не за пресу там питали. Ні, саме за пресу, саме за газетні кіоски, так. Я вважаю, що є там схема розміщення цих от малих архітектурних форм по місту. А і відповідно до цієї схеми, там на тому чи іншому місці може розміщуватись той чи інший кіоск. А я знаю, що зараз пресу просто мало хто купує взагалі, в принципі, тому що ми, ну, чи добре це, чи хорошо, ну, прощай бумага. Знаєте, що вже зараз ми переходимо більш до електронних носіїв. І тому, мабуть, немає просто попиту на такі от, ну, таку кількість, велику кількість ларьків з преса. Да, звичайно, що вони, мабуть, всі звикли до цього, але час іде, і багато яких речей, які були там 80-90 роки дуже популярні, то зараз вони всі, на жаль, чи на щастя, замінилися гаджетами електронними. І тому я вважаю, що якщо там ми говоримо про пресу, то ну знайдіть, будь ласка, можливість. Я знаю, що ваша, мабуть, давня звичка там купувати в тому варіку все життя купували газети. Я так розумію, що це представники бізнесу якраз цього телефонували. Скоріш за все. Я не готовий коментувати, чому саме там не можна розміщувати той чи інший об'єкт, але я вважаю, що якщо його там не можна розміщувати, значить його там не можна розміщувати. От в мене така стійка позиція того, що ми зараз з вами крокуємо все таки в напрямку цивілізації, і оце от захаращення міста цими малими архітектурними формами, воно має бути припинено. Оце моя категорична позиція. Так, я щасливий від того, що ми зараз і пішов бізнес на зустріч київській міській владі. Ви ж знаєте, скільки було супротив, але тим не менш все ж заспокоїли. Угу. Дивіться, золоті ворота. Ну я розумію, що там вони скільки от грошей там отримували, ті власники тих ларків, тим не менш. Але тим не менш, Київ — європейське місто. Коли сюди приїздили туристи наприклад, на фінал Ліги Чемпіонів в травні місці, вони ходили по місту, і мене щастя брало від того, що вони не бачать цих от ларьків. Зараз я вважаю, що наступний крок, це ми маємо з вами зараз подумати. Я вже навіть на цю тему деякі ідеї в мене є, щоб ці, от, скажімо так, ларьки прибрати з будинків. З наших старих будинків, в історичній частині міста Києва, ці от страшнючі балкони, які там понавішували в 90-ті роки, вони до цих пір там висять. І зовнішній вигляд міста дуже псується. В жодній країні світу немає. Ну, в європейській країні світу. Ви маєте на увазі саме про історичний ареал. Історична частина міста, історичний ареал, історичні будинки, які знаходяться під охороною там різноманітних. Там ЮНЕСКО, там вони знаходяться під охороною пам'ятку архітектури міста Києва. Mm-hmm. Там ну надзвичайно великий перелік того, під якою охороною вони знаходяться. І от зараз я особисто я вже почав роботу над тим, щоб ці страхітливі форми прибрати просто-напросто з фасадів наших будинків. Ви не уявляєте, як заграє місто. Просто. Mm-hmm. Ну от ми на будь-яку вулицю візьміть, і ми просто бачимо те, що ми набудували. Його ж не будувало. Зараз людина, я впевнений того, що вона, ну, по-перше, мені здається, змінилися люди і сам менталітет. І тому, що не буде будувати зараз людина цей скворечник на історичній частині, ну, на фасаді історичного будинку. На будинку, будинку. До якого потрібно виявляти повагу. Ну, звичайно. Так, пане Владиславе, дуже дякую. Напрямку теж рухатись. Дуже дякую. Дійсно, правила досить змінилися впродовж цих останніх трьох років. А з приводу рентабельності вам би детальніше, скоріш за все, відповіли представники комісії з питань власності, вам би вони вже відповіли, чи є сенс далі продовжувати подібний бізнес, саме газетярний. Тож вдячна за дзвінок. Ще раз хочу нагадати, 223-09-71. Ми чекаємо дзвінків далі, особливо з Оболонського району, Мінський масив, Пуща Водиця. Обов'язково долучайтеся. Пане Владиславе, поки чекаємо наступне запитання, я хочу з вами проговорити тему, яку зараз всі обговорюють, яка стосується загалом нашого міста, це підвищення тарифу на комунальний транспорт. Ми бачимо, що вже дійсно тиждень, як інший тариф діє, і, звичайно, вислуховуємо тут точки зору представників різних фракцій. Загалом, найбільший закид з приводу того, чому не потрібно було це робити, це впровадження електронного квитку та проведення аудиту. Яка ваша особиста точка зору з приводу цього? Дивіться, я глибоко там про аудит, я вам про це говорити не буду, я буду говорити як простий киянин. Я вважаю, що ми зараз, перше, що зробило місто, там оце кроки по тему прибирання ларьків. Mm-hmm. Друге, що ми маємо зробити от зараз, і місто впевнено цього крокує, це прибрати маршрутки. От просто-напросто ви уявіть собі, що ми зараз отак от оп, і прибираємо маршрутки всі з міста Києва. І на місце цих маршруток ми пускаємо нові, комфортабельні, сучасні, красиві, з кондиціонерами, з вайфаєм автобуси. Виділяємо смугу руху. І ця смуга руху виділена виключно під міський транспорт. Хто туди заїхав, знай. Заплатити треба буде. Штраф великий. Я знаю, що з 1 вересня, і ви знаєте, вступають в силу нові закони по дорожньому руху в місті Києві. І суворі штрафи.
не дотримав, заїхав на смугу громадського транспорту, величезний штраф. Ніде в світі це не видано заїжджати на руху громадського транспорту. Це не можна цього робити. Ми маємо йти в цьому напрямку. Да, звичайно, це якимось чином десь це через коліно, можливо. Але люди мають звикати до того, що ми маємо рухатися. Ну, і у нас менталітет, люди цього, до цього вже готові, що маємо поважати один одного. І якщо цей автобус буде ходити як годинник, там просто по розкладу. Ви ж зараз немає розкладу в автобусі, у тролейбусів. Там, немає такий цього. Дуже відносний. Великим відхилом. Дуже відносний. Там в метро ми розуміємо, що там є якийсь розклад. Автобусів немає розкладу. Буде розклад. Люди чітко будуть знати, в котрій годині, в котрій хвилині, в котрій секунді буде там на зупинці автобус. І це буде автобус, значно, і ми збираємо, і місто бере на себе відповідальність вже відносно того, в якому технічному стані цей автобус, що на ньому написано, як в ньому всередині, комфортно, некомфортно, які там будуть особливості пересування людей з особливими там потребами. Але от бачите, пане Владиславе, ви дійсно зазначили одразу дуже цікаву тему з приводу маршруток. Однак зараз, нині, так складається, що маршрутні таксі нині з нинішніми тарифами, які вже тиждень ми бачимо в нашому місті, дешевші, ніж комунальний транспорт. Ну, вони, дивіться, я ж... І вони перетягують на себе усіх... Я цю концепцію не розробляв, відповісти там детально по цифрам вам я не зможу, але я вважаю, що місто має рухатися в тому напрямку, щоб маршрутки просто-напросто забирати з міста Києва. Вони їздять, димлять, згращують. Ну, я всередині, це взагалі я про то не говорю. Про відповідальність водіїв я про це теж не говорю. Це все частні фірми, контори, які так само, як будуть зараз дуже-дуже, це воно буде наступне. От побачите, це буде наступний у нас сполох там якоїсь активності. Пам'ятаєте, як кілька років тому чи 2 роки тому ларьочники у нас активізувалися, зараз будуть активізовуватися маршрутчики. Угу. От побачите, оце от мій прогноз. Але ми маємо це робити. Ми маємо рухатись в тому напрямку, щоб все було красиво. Тобто ви маєте на увазі, що наступний крок – це має бути рішення Київської міської ради, бо навіть на законодавчому рівні, щоб маршрутні таксі були повністю прибрані з міста Києва. Я не знаю, який це має бути крок. Це моя особиста точка зору. Угу. Я просто вважаю, що ми йдемо в напрямку цивілізації, і це має бути наступний крок. Той крок, і ще один крок буде, це я вам ще раз говорю, буде теж у нас, це прибрати оці от балкони з міста Києва, з історичних будинків. У нас, якщо не помиляюсь, 3560 чимось будинків в історичній частині міста Києва, які там є пам'ятками архітектури. І от із цих 3560 будинків на всіх висять ці скворечники. На всіх, на всіх абсолютно. Не на всіх балконах, але на всіх будинках. Да, і я думаю, що навіть якщо просто-напросто підштовхнути людей до того, що от є закон і треба його виконувати, прибрати. Будуть прибирати 100%. Ну, поки що так. Тільки По транспорту, ну я вважаю, що також, по-перше, у нас має бути правила паркування. Я ще колись у вас на ефірі говорив, що ми маємо розгружати центральну частину міста Києва. Яким чином ми маємо це зробити? Ми маємо просто уявити собі, що всі машини, які припарковані в центральній частині міста Києва, припарковані, зникають. Уявляєте собі? Клас. От нам треба всі ці машини, як в Європі, у всіх європейських містах, вони загнані під землю. Просто це підземні паркінги. Якщо ви знаєте, то у нас є величезна територія, в місті Києві, в центральній частині міста Києва, яка від площі Льва Толстого до Бессарабського ринку, Метроград називається. Вона мала бути підземним паркінгом. Підземний парк, це був підземний паркінг. Угу. А потім він якимось дивом став Метроградом. Я не знаю, хто користується зараз Метроградом, але я вважаю, що нам зараз треба докласти максимум зусиль, я буду говорити про то з міським головою, відносно того, щоб Метроград зробити парковкою. І всі машини будуть вимушені там паркуватись. І ну, тому що у нас вже буде з 1 вересня абсолютно нові правила. І ви не уявляєте, як заграє місто. Так, пане Владиславе, дуже дякую. Але от бачите, знову ж таки, ми з вами говорили про це, про подібну тему рік тому. Да. І через рік ми знову говоримо про те, що це потрібно зробити. Але ж потрібно робити якісь невеличкі кроки. Робимо. Робимо. Зараз будуть крок за кроком. Так, добре, будемо слідкувати за цим. Я ще раз хочу нагадати, прошу, 223-0981. Ми чекаємо дзвінків з Оболонського району. Будь ласка, долучайтеся. І, звичайно, також нагадаю, що пан Владислав Торець є представником комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. І, пане Владиславе, хочу ще велику тему з вами зачепити, яка стосується вашої комісії. Це оновлення програми містобудівної документації. Говорили про те так само представники з різних фракцій, і навіть різні були точки зору від представників Солідарності. Що ця програма, вона несе за собою різну мету. Ми про це детальніше поговоримо після дзвінку, тому що є у нас телефонний дзвінок. Слухаємо, добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Мене звати Петро, можна говорити? Так, пане Петро, кажіть. Пані ведуча, я дуже вас поважаю, ви дуже нам завжди допомагали, я вас постійний клієнт, дивитися це. Я дуже вас прошу, пана депутата, якщо він це зможе, бо наші ці печерські депутати поховалися, їх не можна знайти і так далі. Я вас дуже прошу,
ступеньки між по дружбі народу 34 і 32, якщо депутат занотує. Боже, вони в аварійному состоянні. Ніхто. Я звертався у вас депутат мажоритарний? На цю лінію. І в ЖЕК. ЖЕК каже, що це не наше. А там навіть дітками не можна піднятися. Пане Петро, так а хто ваш депутат, скажіть? Хто мажоритарний депутат? Хто у вас? Там, Боже, і Діденко, і ці всі, і Шлапак. Ну це я вже не можу, навіть не хочу. Завтра, дивіться, я завтра зранку поговорю. Дякуємо, пане Петро, залишіть номер телефону. Прошу. Завтра зранку, я думаю, що там депутат мажоритарний ваш в темі. У вас є чудовий депутат Ярослав Діденко, я з ним завтра поговорю. І попрошу його ще особисто від свого імені, щоб звернути на то увагу і вирішити вашу проблему. Я вважаю, що от є заявка, треба виконувати. Тим паче, я впевнений того, що воно там дійсно в такому стані знаходиться. Так, дуже дякую. Я думала, що у нас тут величезне питання якесь по Печерському району, яке стосується комісії, тому що дуже багато різних нюансів. Однак я ще раз запрошую долучатися. Прошу, пан Владислав, я ще раз нагадаю, є представником земельної комісії в Київській міській раді. Отже, пане Владиславе, різні ходять точки зору з приводу того, що програма прийнята. І зараз, як ми бачимо, на декількох сесіях останніх якраз приймалися детальні плани території. Скажіть, це правда, що програма оновлення, яка була прийнята в цьому році, вона дійсно дає можливість легше приймати детальні плани території? Дивіться, на сесії вже потрапляє детальний план території, який пройшов всі ну, скажімо так, крок за кроком, пройшов всі... Походження всіх комісій, так і бувається. Не комісії. Вони спочатку, він проходить громадські слухання. Після того, як вони пройшли громадські слухання, громада надає свої зауваження. Розробник доробляє детальний план території згідно з зауваженнями мешканців. Після того відбувається містобудівна рада, де також приходить громада, де приходять там районний депутат, де засідають архітектори, також висловлюють свою позицію. Угу. Після того воно знову там доробляється і виходить до нас на комісію. І потім вже приймається безпосередньо на комісії, виступає розробники, ми робимо свої зауваження. Виступає мажоритарний депутат від того чи іншого округу зі своїми зауваженнями, пропозиціями. І ми вже відповідно вносимо ті правки і пропозиції ще на комісії, і потім детальний план території потрапляє вже на сесію. Угу. І він тобто голосує. Цей документ, він жодним чином не полегшує. Це два роки, я вам раз розказав. Так, цей документ, він жодним чином не полегшує цей процес. А що це був за документ, розкажіть? І чому навколо нього почалася така якась дискусія серйозна? Я відверто вам скажу, що я не знаю навіть навіщо було відносно цього документа так. Я думаю, це спекулювання було різноманітних політичних сил відносно того, що це от вони ж там, як в пресі писало, що одним розчерком пера прийняли всі ДПТ, які були взагалі розроблені в місті. Так, дуже багато було таких закладів. Це спекуляції. Тому що ми з вами розуміємо, що якщо є комплексна програма цього розвитку ДПТ, вона там налічувала, якщо не помиляюсь, 211 об'єктів, залишилось близько 60. Mm. Ті, які вже там ну чи готові, чи майже готові, ну ці от детальні плані території. Вони зараз в архітектурі там проходять свої відповідні погодження. До нас на комісії зараз немає, не надходить ще зараз детальних планів території. В п'ятницю має бути порядок денний комісії. Жодного детального плану території в порядку денному комісії немає. Знаєш, що нещодавно відбувалася секція містобудівної ради, там виносився, не буду точно казати, якийсь детальний план території, отримав багато зауважень, доробляється. Mm. Потім він знову буде виходити на цю, коли ці зауваження будуть вже виконані, вони знову виходить на секцію містобудівної ради. Це і відбувається містобудівний процес. І, звичайно, от я можу говорити там на прикладі там детального плану території свого округу. Так. Тому що він розробляється там, подав заявку забудовник відносно цього детального плану території. Я відверто вам скажу, те, що він подав заявку, мене не влаштовує те, що вони там збираються будувати. Я вже це публічно заявив, публічно написав листи. І зараз, я знаю, що там і понижається поверховість у того забудовника, який подав. І там вже відбувається повністю, підписується меморандум з Оболонської РДА. А як забудовник на це реагує? Реагує, звісно. Ну так, а в нього немає виходу. Йому треба миритися з тим, що є депутат, який проти цієї забудови. Є люди, які хочуть, і є депутат, і люди, які його вибрали, які хочуть там бачити, щоб забудовник не просто побудував собі там хати і заробив гроші. Він хоче, щоб була соціальна інфраструктура, соціальна сфера укріплена в мікрорайоні. Ну, тобто я маю на увазі, яким чином він подає в суди? Чи він не ходить? Ні, він не буде подавати в суди. Я думаю, що якщо він почне подавати в суди, то він ніколи в житті не пройде цей детальний план території. Тому що він має підписати зараз там меморандум з районом. Район має дати перелік того, що забудовник має виконати в першу чергу на окрузі. Угу. Це все те, що сказав район, воно має бути включене в детальний план території. Якщо там має бути дитячий клуб, значить там має бути дитячий клуб, а не гастроном. Якщо там має бути секція з боксу, значить там має бути секція
це з боксу, а не супермаркет, чи ще якийсь там магазин. Чи, ну, то таким чином. І, наприклад, от в мене детальний план території. Ви ж знаєте, що от є школа, от в мене є дві школи на окрузі. Вони маленькі, вони потребують там капітального ремонту і вони потребують реконструкції. Mm-hmm. Реконструкцію ми не можемо почати цих шкіл без детального плану території, тому що слово реконструкція – це є один з підвидів будівництва. Якщо це є один з підвидів будівництва, ми маємо приймати детальний план території. В мене є школа номер 9 на окрузі, уже повністю є розроблений проект, уже повністю є затверджений цей проект, уже кошторис був на нього виділений, вже от є папка, і на основі цієї папки вже просто мають заходити будівельники і будувати ту школу. Уже погоджено з районом, уже це буде школа, поряд зі старою школою буде просто побудована нова школа з новими класами, з новими там, ну, повністю сучасна школа. Але цього неможливо зробити. Але це можливо буде. Вже є цього проект затверджений. Угу. Але це все можливо буде зробити тільки тоді, коли ми приймемо детальний план території. Я своїми листами зараз його максимально почистив від всякого всього того, що там немає бути на тобто мене. Тобто всі нюанси, які громадськість зауважували, ми враховували, але те, що я сам бачу. І всі ці речі ми перефарбували повністю в соціальний. У мене, наприклад, соціальний повністю детальний план території, окрім одної речі, про яку я говорив, про того забудовника, який якраз проводить, якого зараз іде. І зараз вони там будуть, хай вони з районом збираються. І коли буде затверджений детальний план території, я зможу розпочати будівництво школи в себе на окрузі. Розумієте? Mm-hmm. Нової школи, сучасної. Це те, що я хочу зараз зробити. Буду я там далі депутатом, не буду, але я хочу, щоб там стояла школа. Оце от моя основна задача, яку я зараз перед собою поставив. І я до цього іду, планую. Як ви думаєте, скільки часу ще має до цього пройти? Забудовник зможе домовитися з районною адміністрацією. Тут навіть справа не в замовнику. Замовник не домовиться з районною адміністрацією. Я просто-напросто під час там розгляду цього питання на земельній комісії внесу пропозицію там зробити те і зменшити поверховість і так далі. Ну, забудовник на це не піде. Йому вигідно зробити, домовитися краще зараз з районною адміністрацією, отримати пул того, що він має зробити на районі. Ви шанс даєте, правильно? Ну, вони зараз самі вже там домовляються, розумієте, що в першу чергу ми маємо домовлятися. Вони, якщо вони хочуть щось там будувати, свій там черговий Шанхай, то це буде нехай не Шанхай, а трошки нижче і ще закріплено соціальною сферою. Тому що дійсно, от якщо ми зараз говоримо про цей от проект школи, який говорю, це вже, я думаю, за кошт міста ми зможемо побудувати. Угу. Але є ще одна школа рядом. От в мене немає на проект на цю школу. І оцю от школу рядом я хочу, щоб побудував і реконстрував забудовник. І нехай вони, чому от не можна, у нас по ДБНам на школу потрібно 1,5 гектара землі. Ну нема у нас землі на нову школу, 1,5 гектара. Але можна йти вверх. Ну, яка різниця, що у вас школа буде не двоповерхова, а п'ятиповерхова. Ну, хорошо ж. Ну, яка різниця, але сучасна. Нова, сучасна, з новими партами, освітлення. Тобто ви хочете змусити забудовника? Да, хай будує. Щоб таким чином компенсувати відсутність інфраструктури. Це я буду вносити як пропозицію, що він має робити поліпшення для району. В першу чергу мають бути і не так, якщо він нам підпише меморандум, що ми спочатку побудуємо, заробимо гроші, а потім ми побудуємо школу. Ні. Він має вже зараховувати собі в смету будівництва, він вже має зараховувати цю школу. Він вже має зараховувати вбудований дитячий садочок в себе в будинку. Дійсно, якщо це буде вбудований дитячий садочок, нехай він його буде розглядати як бізнес. Нормально. Якщо це буде платний дитячий садочок, він побудував. Тут нічого не буду заперечувати, тому що я вважаю, що платні дитячі садочки, вони є, ну, зразковими. Мають право на життя. Мають право на життя абсолютно. Якщо він забудовник, наприклад, от продаються там приміщення в забудовник на першому поверсі, там 200, 300, 500 метрів. На садочок цього достатньо, на садочок невеликий, але там будуть нормальні викладачі з нормальною заробітною платною і там буде особисте спілкування з дітьми. Це має право на життя. Ну, бути. Фактично, це вибір кожного з покупців цього житла. Маємо, якщо вони погоджуються на подібні умови, то це дійсно їх право. Пане Владислав, дуже дякую. Слухаємо запитання. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Запитання до пана депутата, мабуть, він із партії БПП, я так розумію. Да. Скажіть, будь ласка, пане депутате, ви враховували мінімальну заробітну плату тих робітників, які отримують мінімалку при такому проїзді? Це перше питання. І потім, невже ви не бачите, що ви банкрутуєте міський транспорт, тому що всі перейшли на маршрутки? І нарешті, хочеться, щоб ви менше говорили, а сказали поетапний детальний план, що в такому-то місяці буде це, в такому-то місяці, а касти ваші нікого не цікавлять, ви знаєте? І покоротше. Так, почули. Дуже дякуємо за ваш дзвінок. Пане Владиславе, коротенько, давайте, 2 хвилини. А я не пишу, що мене питають.
Про що мене питають? Питають з приводу того... Чи я рахував зарплату, скільки отримує жінка, чи що? Чи проведений аудит? Аудит того, яким чи зможуть люди... Я не проводив ніякий аудит, я не займаюся аудитом. Ну, якщо я буду ще лізти займатися тим, чим я не займаюся. Я, от вона говорить, що ми банкрутуємо міський транспорт. Ні, ми не банкрутуємо, ми піднімаємо його на новий, вищий рівень. І ми це зробимо. Не буде того, не буде скоро цих маршруток на вулицях міста Києва, не буде пробок, які вони створюють, не буде загазованості, яку вони створюють, не буде цієї екології із-за цих маршруток, не буде відповідальності, що там п'яний водій сідає, не буде цього хамства, не буде шансона в маршрутках, буде міський, комунальний, муніципальний транспорт, чистий, красивий, свіжий, з працюючими кондиціонерами, з вайфаєм, з телевізорами всередині. Все це буде як в світі. Як в нормальному цивілізованому. Так, почули, пане Владиславе, от якщо через певний час не буде, тоді вже зможемо виходити і питати, а куди дійсно діваються зараз ці кошти. Дякую вам за дзвінок. Ми повернемось до нашої розмови після невеличкої реклами. Будь ласка, не перемикайте і дочекайтеся. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії депутат Київської міської ради пан Владислав Турець. Ми чекаємо дзвінків з Оболонського району. Будь ласка, Пуща Водиця, Мінський масив. Якщо у вас є запитання, долучайтеся обов'язково. Також нагадаю, що пан Владислав є представником земельної комісії Київської міської ради. Нині у нас є дзвінок. Слухаємо вас. Добрий день. Так, не дочекалися нас, швиденько перетелефонуйте, прошу, 223-0981, ми чекаємо дзвінків, будь ласка, обов'язково долучайтеся. Пане Владиславе, починаємо говорити про питання, які стосуються конкретно вашого округу. Зокрема, ви вже почали говорити про ваші навчальні заклади, які знаходяться на вашому окрузі. Так само школа номер 29, зовсім нещодавно ви заявили про те, що досі існує проблема спортивної зали. Я так розумію, що вона вже завершена, але після завершення робіт були виявлені певні неякості цих робіт. Розкажіть про це детальніше. Це така, знаєте, проблема, якою я вдячний батькам і такому колективу школи, які підняли, бо забили на сполох, тому що дійсно, коли ми виділяємо, я вибігую, там, виділяємо кошти на цю школу, просто вже щасливий від того, що да, нарешті діти отримують нову залу, заходять туди якісь там халтурщики. Ця спортивна зала, я вас переб'ю, вона робилася не за програмою загальної спортивних зал. Це окремо ви виділяли? Це окремо, ще давня дуже історія. От. Да, тому що там зала була там 60-х років, вона не ремонтувалася. От. І, звичайно, було до сліз обідно, що коли ми заходимо, і ну, просто навіть зайти в, не то, що в приміщення, там, де робився ремонт, а в школу не можна було, такий сморід стояв від там, запаху і краски, і від всього. Тобто, і ну, це я сподіваюся, що там були підключені правоохоронні органи, там була підключена і Оболонська адміністрація, там були підключені от всі-всі-всі. Наприклад, цієї зали показала, що схаменіться, не можна цього робити. Це кошти для дітей. Кожна копійка має йти в школу, в зал спортивний, щоб діти мали змогу навчатися в нормальному, сучасному спортивному залі. А закінчилося тим, що діти рік не ходили в цей спортивний зал, вони там, якщо фізкультура була на вулиці. Потім фізкультура, коли зимку взагалі не було, тому що в зал неможливо було зайти. Ну, так таким чином зробили. Ну, от, ну, мабуть, відсотків 10 від тих коштів, які були виділені, вони вклали в зал. Все інше невідомо, він напрямку зникло. Тому так, да, там розкрутили цю вже ситуацію до такої, ну і слава Богу, вона зараз вже там на завершальній своїй стадії. Яким чином це вирішували? Публічність. От просто публічність і те, що я вдячний батькам, от ми дуже багато там провели з цього приводу і зустрічі різноманітних, і звернень, і так далі. Ви вже навіть, я от зараз поглиблююся думками туди, в той зал, в який я був, я там заходив, от який він був, коли ми починали, який він був страшний, от від собі там 50 років не робилося взагалі нічого от в залі. Заходить там та ж саме душова, там роздягальня, підлога. І все, і це і хотілося це зробити. І дуже хотілося це зробити. І ми нарешті змогли там отримати там змогу, порахували там кошторис цього всього. Цей кошторис ми затвердили в Київській міській раді. З Київської міської ради воно передалося на район. Район провів тендер, була організація. Я думаю, єс, все, почалось. І нормальні там сроки вони там назвали, все. І потім просто-напросто ці гроші крадуть. І тому да, я вдячний батькам, що не забили на сполох. І ми ну там. А яка відповідальність тепер підрядника? Оце вони зараз ховаються десь там. Я відверто кажучи, не знаю, що зробили з підрядником, але я знаю, що там по-новому віднайшли кошти через районну адміністрацію, і це все переробили. Тобто все одно заново потрібно було кошти для того, щоб перероблювати. І переробили, да. Ну там добре, у нас голова Оболонської адміністрації Олександр Дніч, це Бульщак, він пішов на зустріч, особисто виїжджав туди.
погоджувався з тим, що є така дійсно проблема. І відверто вам скажу, що проблема виникла не на рівному місці, тому що ця школа є проблемною по директору своєму. Тому що дуже багато залежить від керівництва школи. От повірте мені, якщо виділяється на школу гроші, от на директор має сидіти разом з батьківським комітетом і слідкувати, що вони роблять, якою фарбою вони малюють, що вони на стінах виробляють, що які вони щити вішають там баскетбольні, які вони оці речі має контролювати особисто директор. А якщо директору наплювати, або вона, значить, в заговорі з цим, або, значить, директору або дійсно наплювати. Тому що якщо в мене поряд там 9-та, наприклад, школа є, то там директор, вона така, знаєте, хазяйновита. Вона там все додому, все в школу. Вона намагається де завгодно знайти хоч якесь мінімальну можливість поліпшення до школи. Я її. Причому вона мене на виборах не підтримувала, взагалі не підтримувала. Категорично. Але я її поважаю. От не можна, мені не треба моєї підтримки. Але за те, що не за принципово, за те, що вона принципово все додому, все в школу. От все в школу. Я знаю, що вона для тої школи стільки речей робить, знаєте, що дай Бог і здоров'я. От повірте, говорю правду. І тут, якби школа, яка там задекларувала там директор, от все, підтримуємо і так далі. Да наша мені така підтримка. Краще мене критикуйте інше, але робіть все, що для дітей школи. Дивіться, щоб і гроші школи не пропали. Оце от в першу чергу. Це залежить все від нас. Якщо ми не будемо наплюватись відноситися до цього, до своїх чітких виконання своїх обов'язків. На кожному рівні має бути свій дирижер, правильно? Диригент. Тому що якщо в Київській міській раді ці гроші, там уже я знаю, як правильно зробити, щоб ці гроші прийшли в район, а з району вже в районі, там уже вони мають теж відкоригувати, знайти організацію. А уже на місці, коли ці вже гроші є і приступили до роботи, то, будь ласка, треба... Потрібно це зробити. Зараз садочок почали робити. Так, ми продовжимо ще цю тему з приводу навчальних закладів, чи встигається до 1 вересня це все переробити чи доробити. Я ж, звичайно, приєднуюся до подібних слів і зазвичай акцентую в цих темах увагу на тому, що саме зараз проводяться безліч робіт на окрузі, в навчальних закладах, і, звичайно, закликаю кожного киянина обов'язково слідкувати за якістю та швидкістю робіт, які проводяться. Абсолютно. Тож, будь ласка, будьте активними і долучайтеся. Ми слухаємо вас. Добрий день. Алло. Добрий день, раді чути. Да? Так, це ви, говоріть. Здравствуйте, Владислав Владимирович. Дай Бог вам здоров'я. Це представник футбольної спільноти Пучеводіса. Довго ми дали футбольну площадку, благодаря вам і... Ну, в общем, спасибо вам, что она наконец-то появилась, наверное, за 50 лет. Вот. Но проблема, как всегда. Все делали красиво, замечательно, как говорят, да? Но почему-то ворота забыли поставить. Играйте, как говорится, вот вам удочка, но ловите рыбу, как говорится, без толка. Вот такой вот нюансик. И большая просьба, чтобы это как-то вопрос решили уже. Так, дякуємо дуже за дзвінок. Прошу, пане Владиславе. Дивіться. Це хочу розказати. У мене на Мінському масиві, безпосередньо в місті, там я поставив 3 футбольних майданчики, найбільше в місті Києві. І один зараз ще поставили в Пущі Водиці. От я не знав, кстати, що воріт там немає. Я зараз, мої помічники там зрозуміло, зараз дивляться ефір, вони це все почули. Ми якось оперативно це втрутимося. Але ви знаєте, що от я добився в себе на районі. От вони є майданчик, є ворота. Висить сітка, да? Та сітка зношується з часом. Вона там раз в півроку її треба зашивати або потім поміняти. Я вам скажу, що на кожному з цих полів пацани самі, які там грають в футбол, вони самі ту сітку спочатку шивають, потім вони скидаються там кожен там по 15 гривень, ідуть у сітку в магазин, купують, вішують і цінують. І я вам скажу, що ви зараз ворот немає. Слухайте, я чую по голосу, ви дорослі люди, так що, ви ставите там, портфелі ви ставите там? Будуть вам ворота. Якщо ви хочете, щоб я це зробив, я зроблю це. Але якщо ви проявили свідомість свою, то можна було б поставити ворота і самим. Або дочекатися, поставити ворота самим і дочекатися, поки там, і зробити заявку, як ви це зробили. Що ж, не грати в футбол тепер? Таке поле у вас там чудове. Да я мріяти в дитинстві навіть не міг про таке поле. Я в дитинстві грав в асфальт, і ми били м'яч, портфелі клали, і там бровкою. Я мріяв про те, що коли в мене будуть мої можливість, там, щоб діти мої грали на цих... Щоб було подібне поле, так? Звичайно, в мене ці всі поля є. Єдине, що я там... Звичайно, ми ще повністю менталітет людей не можемо змінити, доводиться їх закривати на ніч. І в мене там є у кожного поля, я вже говорю, як є, у кожного поля є охоронець. От уявіть собі. От там рядом дитячий садочок з полем. Різні є зараз. Це кошмар. Вони починають там костри палити на полі.
Ну, це нонсенс взагалі. І тобто я вже зараз, там от є поле, я поруч дитячий садочок, іду до цього охоронця дитячого садочка, там, доброго дня, ви можете там допомагати. Слава Богу, люди згоджуються, і нормально, що вони, діти знають, коли там от 8 ранку відкривається поле і закривається, поки вони там є, тому що ще на полях ще й освітлення ми доставили додатково. Так, от бачите, а ви зазвичай питаєте, а чим же займаються депутати Київської міської ради? От і тим займаються депутати Київської міської ради, які працюють на окрузі. От таким чином слідкують за тим, щоб на окрузі був порядок. А ворота, от зараз я помічниці своїй Валентині Ковтун прошу зробити так, щоб до кінця тижня ворота стояли. Так, дякую дуже. Вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Добрий день, прошу. Мене звати Михайло Вікторович. Я як представник із постраждалих інвесторів недобудови по вулиці Сім'ї Пульженків, 22 в Волинському районі міста Києва. Прошу звернутися депутатів лицем до чиї вкрай наболіли проблеми. І особливо як депутата, який опікується нашим об'єктом, на території якого знаходиться цей об'єкт, це є Турець Владислав Володимирович, який неодноразово звертав на це увагу і намагався допомогти вирішити питання. Так як на сьогодні земельна ділянка за поданням обманним шляхом на сфабрикованих документах була передана тим людям, тій четвірці, які до цього розікрали це майно. І саме головне, що вони намагаються зараз все зробити для того, щоб готові всі документи для майбутнього для перепродажу цього будівництва. Дякую за дзвінок. Питання зрозуміле. Прошу, пане Владиславе. Дивіться, от людина, я навіть по голосу пізнав. Я близько року очолював цю робочу групу, намагався там розібратися в ситуації. Можу пояснити єдине, що от вам. Угу. От є об'єкт, який був недобудований на початку 2000-х років. Можна ваші папірці, я зараз вам поверну? Ну, прошу, просто нам треба, щоб всі бачили. Поверну. Так, давайте. А можна ще один? Можна, тримайте. От дивіться, оце от є об'єкт. Приходять дві групи активістів, які начебто проінвестували туди, в цей будинок, кошти. І одні активісти кажуть, що от список людей, от у нас інвесторів, 90 інвесторів. От, будь ласка, от список і так далі. Прошу нам, якщо буде добудовувати хтось це житло, забезпечте нам ці 90 квартир, 90 інвесторів. Є другий список, друга група активістів, які приходять і кажуть, ні, ребята, там не 90, оці 90, плюс іще, тут 170. Розумієте? І що у нас тоді виходить? 90-170, наприклад, величезна різниця. Тобто має бути там будівельник, який забудовник, який візьме на себе зобов'язання перекрити ці от 170 договорів, які там вже є. Правильно? Так. А виявляється, що ці 170 договорів це фальшивка, це ліпа. Розумієте? І це мають правоохоронні органи розказати, це фальшивка чи не фальшивка. Тому що ці 90 кажуть, що це от у них 90 і все, більше нікого немає. Дайте добудуйте нам 90. Інші кажуть, ні, ребята, у нас 170. Розумієте? І от в цьому причина. І я тоді на земельній комісії, я не голосував за це питання принципово. На своєму окрузі я проти того, що зараз передали земельну ділянку там, де 90. Я сказав, от є люди, багато людей, постійно ходять на комісію, там скрізь ходять, я їх всіх знаю вже. Я сказав, що має прийти на комісію будівельник, будівельна організація, яка візьме на себе зобов'язання добудувати цей будинок і розбереться в тому, скільки є інвесторів в списку, чи там 90, чи 170, і візьме на себе отак от зобов'язання перед депутатами комісії. Офіційно. Я добудую. Інвестори отримують свої квартири. Оце от обманщики або не обманщики, а оце от люди, які вже там чекають 15 років свою квартиру. Я беру на себе зобов'язання, добудую. Угу. Все. І тоді воно мало би поїхати. Я вам відверто скажу, там консенсусу по цьому питанню, наскільки мені відомо, так, не знаю. Владиславе, шкода, що правоохоронні органи так не сильно займаються цим питанням. Вам дякую за розмову. На жаль, вже маємо завершувати прямий ефір, хоча мені ще багато запитань. Я вам дуже дякую, що сьогодні завітали до нас. Дякую за те, що прийшли. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії був депутат Київської міської ради пан Владислав Турець. Дякую за те, що долучалися. Завтра пленарне засідання Київської міської ради. Обговоримо його вже у п'ятницю, як завжди, о 15:10. Тож залишайтеся на телеканалі Київ і до зустрічі.